Під гуманітарним центром харків'янка Катерина Петрівна чекає, щоб отримати продуктовий набір. Прийшла по допомогу, адже пенсії на оренду житла і харчування у Кропивницькому не вистачає. Я ж користуюся і газом, і цим, а зараз ви знаєте, що таке. Ну, що мені робити? На отримання фінансової допомоги від іноземного фонду пані Катерину зареєструвала племінниця місяць тому, але пенсіонерка досі не одержала грошей. Хвилюється, що такої необхідної зараз підтримки так і не буде. Якщо ви відповідаєте критеріям програми і досі не отримували грошової допомоги від жодної іншої організації, очікуйте смс про зарахування коштів на ваш рахунок. Багатоцільову грошову допомогу від ООН, Червоного Хреста та їхніх партнерів виплачують українським переселенцям вразливих категорій. Неповна сім'я, там мати-одиночка, якщо там офіційно, а люди з віком 60+, люди з інвалідністю, а можливо там діти, які приїхали без батьків. Головне – мати документ, що офіційно підтверджує статус. Якщо відмовляють, то це якщо особа не підпадає під критерії, або якийсь членів родини не підпадає під критерії. У кожної організації прописані свої умови. Наприклад, Надія, переселенка з Херсона, від ЮНІСЕФ отримала відмову, але зареєструвалася за програмою французького фонду і за місяць надійшли гроші для неї, матері і двох діток. У мене була карточка соціальна, на яку я отримувала раніше декретні кошти, і на неї мені все прийшло. 33 тисячі мені виплатили. Вони пережили пекло і досі розгублені. Просто не знають, де і як одержати додаткову підтримку. Знайомі сказали, ну і от сказали нам в прозорому офісі. В залі ми знайшли теж таку дівчинку в такій же одежі. Вона сказала, подійди сюди, єлі вас знайшли. Переселенцям, які не можуть зареєструватися на сайті багатоцільової грошової допомоги самотужки або не знають, як знайти офіс партнера ООН у своєму місті, радять звернутися до найближчого відділення Національного банку. Так зробила Олеся з Херсона. Щойно мені підключили нову картку та допомогли зареєструватися для отримання допомоги. Ми реєструємо клієнта, якщо в нього немає нічого. То ми випускаємо карточку, робимо карту «Є-підтримка», реєструємо його в дії, допомагаємо реєструватися і допомагаємо отримати допомогу. Катерині Петрівні фахівці радять трохи зачекати. Через велику кількість заявників виплата допомоги від іноземних фондів може затримуватися, але обов'язково гроші будуть. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.